Післяматчевий коментар головного тренера команди «Агробізнес» Остапа Мироновича Маркевича. Ну, важко давати якийсь обґрунтований коментар після такої гри. Я думаю, гра сподобалась вболівальникам, тому що був накал, були швидкості, був такий острий футбол. І не було нудно явно. Були в кінці. Приємно команді суперника було виграти гру на останній хвилині. Ну, кажу ще раз, треба подивитися цю запис, тому що, напевно, не потрібно нам було зберігати рахунок, а грати так, як ми грали. Тому важко, чесно, мене зараз переповнюють емоції, тому мені важко зараз адекватно оцінити нашу гру. В тактичному аспекті я можу тільки сказати за емоції. Емоцій було багато. Щось виходило, щось не виходило. Команда наша молода, ми знаходимося в процесі. Не все робиться за пару місяців. Потрібно з хлопцями ще провести час, потрібно не всю інформацію можливо видати одночасно, тому я вважаю, що команда на правильному шляху. Тільки, звичайно, ми будемо поправляти ще деякі речі. Прошу запитання. Ваш напарник Сікорський в інтерв'ю говорив про те, що даєте ви читати їм книжки з психології. Тут питання таке, наскільки може про вашу команду. В нашій команді в Волині реальні проблеми з психологією у гравців. Може ви щось порадите нашим почитати? Ну, як я сьогодні зауважив, я би не сказав, що є проблеми з психологією. Команда билась до кінця. І в 10-х було видно, що команда не здається. Тому я скажу так, психологія тут дуже-дуже голосно сказано. Тут так, всі якось бояться того слова. Психологія, здається, що щось таке складне і дрімуче, що куди залізеш і нічого не зрозуміло. Є книжки, які приємно читати, і вони надихають на роботу, надихають на перемоги, на результати. Там, здається, він згадував «Психологія чемпіонів», є така книжка. Ну, це дуже хороша книжка, яку легко читати. Ну, якщо футболісти вирішили мене послухати, я дуже радий. Ну, якщо буде в них час, хай читають. Всі футболісти. Немає значення Волині чи Волині. Хай читають. Це розвиває, це тренує мозок і розвиває персоналі. Ви два тижні тому були на матчі проти Балкану. Тодішня Волинь і сьогоднішня чимось вразили, чи ні? В тому числі тактичним побудовою. Щось було різне? Волинь є команда, яка достатньо варіативна в плані тактики. Вони застосовують декілька схем. Ну, однозначно, що вони додали. Після зборів вони стали, ви маєте на увазі його за Копенгаген, так? Так. Ні, те, що два тижні тому ви дивилися на Балкан. А, то що однозначно. Добре. Однозначно швидше команда заграла, і було видно по грі з металістом, що команда швидше, набагато інтенсивніше рухається по полю, і це дуже багато вирішує. Розумієте, що можна застосовувати якісь новітні, сучасні тактики, але якщо немає інтенсивності, немає швидкості руху, вони не вартують нічого.
Команда швидше зарухалась, і металісти з палькою було видно, що вони вже швидше рухаються. Ще запитання, прошу. Сьогодні в першому таймі вдалося, що такий ідеальний тайм видали. Абсолютно нічого не дали створити біля власних воріт. Ситуація чомусь переламалася після вилучення. Це чим було продиктовано? Ну, ви знаєте, я не буду оригінальним. Якщо я чесно, я не хочу не дуже люблю ті вилучення. Це погано впливає на команду. Дуже погано. Це є фактор, який може впустити вірус розслабленості в організмі. Це є біда. Тому якраз над цим ми і будемо працювати. Навпаки, в команді суперника додається адреналін, і в ці хвилини треба бути надзвичайно сконцентрованим. Я ж кажу, це процес. Це процес. Ми знаходимося в побудові команди. У нас не було таких випадків, ну, значить будемо вчитися. Дякуємо вам.